Добрий вечір, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас в гостях кандидат народні депутати України Юрій Богданович Дерев'янко. Добрий вечір, Юрію Богдановичу. Добрий вечір. Юрій Богданович, ви йдете на вибори шляхом самовисування як опозиційний кандидат. Так. Це знають ваші виборці, але не знають люди, з чим ви йдете. З якою програмою? Може, детальніше про програму. Дякую. Моя програма складається із двох частин. Перша частина стосується загальнодержавних питань, друга частина – регіональних. Якщо ми говоримо про частину загальнодержавну, то вона відповідає на 99% програмі об'єднаної опозиції. Адже саме за програму об'єднаної опозиції я, як бувший член політичної партії «Фронтзмін», голосував, обговорював, приймав участь в дискусіях, і мої переконання є незмінні. І це на 99% програма, яка стосується об'єднаної опозиції. Про що йдеться? Йдеться про те, що сьогодні, як ніколи, ми бачимо дивні речі, які відбуваються на 21-му році нашої незалежності. Сьогодні, як ніколи, ми бачимо, наскільки є держава несправедливою по відношенню до людей. Сьогодні, як ніколи, ми бачимо, наскільки влада є нечесною по відношенню до людей. І наскільки, як результат, життя є негідним людей, які проживають на території України, у вільній, незалежній Україні вже 21 рік поспіль. Власне, мета програми і полягає в тому, щоб забезпечити справедливу державу, щоб забезпечити чесну владу і щоб забезпечити гідне життя. Якщо ми говоримо про ті речі, які стосуються перших кроків, тому що, мабуть, це саме важливо, адже саме важливо те, що збираються робити політики перші кроки, коли отримують можливість впливати на процес, на владу, то серед перших кроків можна сказати, що надзвичайно важливі, на мій погляд, є ухвалення законодавства, яке стосується відкликання депутатів. Депутатів усіх рівнів. Немає значення, чи це депутат Верховної Ради, чи це депутат обласної, міської, районної, чи сільської, чи селищної. Ця можливість відкликати виборцю депутата дасть змогу припинити ті шахрайські і обманні всі речі, які стосуються політики, які стосуються виборів. Адже ми обираємо депутатів, які йдуть з однією програмою, а після бачимо, після виборів, як вони міняють свої погляди, міняють свою точку зору і фактично зраджують виборця. Тому можливість відкликати виборцям свого депутата в будь-який час, коли виборець вважає, що депутат не виконує своїх обіцянок, є надзвичайно важливим для того, щоб дійсно політичне життя в нашій країні оновилося. Адже риба гниє з голови, і власне влада впливає на життя всієї країни. І можливість людей впливати на владу, на мій погляд, є одним з самих великих чинників і важливих для того, щоб ми дійсно змінили країну. Друге важливе питання – це припинення панування того кримінально-олігархічного режиму, який сьогодні ми маємо, який сьогодні плюндрує все українське, який сьогодні довів до тієї ситуації, коли ми не маємо гідного життя і ми не маємо справедливої держави. Власне, це стосується і ухвалення законодавства відносно імпічменту президента і проведення процедури імпічменту. Власне, це стосується і питання звільнення всіх політичних в'язнів, тому що сьогодні сидять лідери опозиції, завтра будуть там знаходитись політики, післязавтра – звичайні люди. І це ті речі, які стосуються ухвалення законодавства щодо незалежності суддівської гілки влади, адже сьогодні саме режим узурпував всю владу – і виконавчу, і законодавчу, і суддівську. І, безумовно, без незалежної суддівської влади неможлива справедлива держава. Будь-який громадянин, права якого порушені, сьогодні не може отримати підтримку і не може отримувати відкрите і чесне правосуддя. Тому що сьогодні режим впливає на буквально кожне судове рішення і має значний вплив на судову гілку влади. Наступне – це законодавство, яке стосується відкликання тих законів, які плюндрують нашу мову, нашу гідність, нашу душу. Це законодавство на захист української мови, на захист духовності, на захист української церкви. Ми добре розуміємо, що після розпаду Радянського Союзу нічого не залишилося такого, на базі чого ми могли б виховувати своїх дітей.
Я переконаний, що тільки духовність є тим стрижнем, який забезпечує всю повноту тих цінностей духовних, цінностей етичних, і на підставі яких можуть діти наші зростати в Україні і формувати той фундамент для того, щоб ставати патріотами, для того, щоб дбати про батька, про маму, любити Бога і любити свою державу. Серед перших кроків є кроки, які пов'язані з припиненням всіх загравань, всіх тих угод, так званих ЄП, угод з єдиного економічного простору чи угод з митним союзом, які є для України невигідні. Мова йде про Росію, мова йде про те, щоб не підтримувати або навпаки заблокувати ті всі угоди, які стосуються до поєднання України і Росії, побудови наддержавних органів, і це фактично втрата нашої незалежності, фактично втрата нашої державності. Надзвичайно велике питання і важливе – це персональне голосування в Верховній Раді. Ми знаємо, що сьогодні фактично в Верховній Раді приймається рішення режимом через своїх опічників, які піднімають або опускають руку. Жодний депутат, який сьогодні знаходиться в тій більшості, не голосує практично сам. Тому ми хочемо, я хочу, щоб був введений в кримінальний кодекс закон, норма закону, яка дає можливість притягувати до кримінальної відповідальності за те, що депутат не голосує самостійно. І я переконаний, що це власна відповідальність кожного персонального депутата, який буде обраний перед своїм виборцем, перед людьми, за те, що він робить безпосередньо. Це стосується таких загальнодержавних питань, які здебільшого на 99% співпадають з програмою об'єднаної опозиції. Окремий блок питань важливий регіональний, тому що депутат-мажоритарник, який балотується по мажоритарному виборчому окрузі, він в першу чергу повинен відстоювати інтереси і враховувати інтереси громад, інтереси тих людей, які йому довіряють свій голос, які довіряють йому право відстоювати їх інтереси в вищому законодавчому органі. І, власне, це перше і основне завдання мажоритарника – ухвалювати всі закони, які стосуються загальнодержавних питань, з урахуванням проблем, з урахуванням вимог, з урахуванням точки зору виборця з мажоритарного округу.